Друге пленарне засідання п'ятої сесії Закарпатської обласної ради розпочалось із звіту очільника обласної ради. Можу з чистою совістю сказати, що об'єднання навколо не голови ради, а навколо суспільних питань відбулося, тому що майже 90 питань, які виносилися у сесійний зал, підтримувалися усіма фракціями, більшістю голосів у залі. Обласні обранці внесли зміни та доповнення до програми «Турбота», покликаної фінансово допомогти важкохворим закарпатцям. На кінець року на програму ще залишається 2,5 мільйони гривень. Тож депутати вирішили спростити процедуру надання допомоги. Зокрема, із переліку обов'язків вилучили звіт про використання наданих хворому коштів. На сьогодні пишеться заява на ім'я депутата Закарпатської обласної ради. Після цього депутат до цієї заяви додається ксерокопія паспорта, ідентифікаційного коду і виписка із банку про рахунок. Можна до цього долучити якусь медичну довідку або виписку з історії хвороби. На сьогодні на цій сесії було вилучено пункт про те, що за ці кошти потрібно звітуватися. Ми це зняли, отже депутат обласної ради має квоту до кінця року 40 тисяч гривень і він їх виділить тому, хто напише заяву на його ім'я і після його розгляду. Не менш важливим було питання перерозподілу коштів від перевиконання бюджету за поточний рік. А це, за словами голови обласної ради, близько 13 мільйонів гривень. Із затвердженням відповідних змін до рішення про обласний бюджет на 2016 рік депутати розподілили залишкові кошти на погашення заборгованості із заробітної плати освітянам та медикам краю. Звернулись обласні обранці до Верховної ради та Кабміну щодо внесення змін у проект бюджету України на 2017 рік, а саме в питанні фінансування профтехучилищ. Просимо передбачити у державному бюджеті фінансування профтехосвіти, оскільки планується знову профтехосвіту перевести на цілому вже повністю на обласний бюджет, і обласний бюджет буде досить складно звести. 8 грудня у Великому Березному засідання сесії районної ради почалося зі звіту голови районної ради Ярослава Шукаля. Говорили і про зміни до районного бюджету. За підсумками 11 місяців спостерігається перевиконання дохідної частини загального фонду районного бюджету на 45%. Кошти вирішили розподілити на освітні потреби, охорону здоров'я, розбудову спортивного майданчика. Це забезпечення життєдіяльності району, це зміни до районного бюджету. Головне питання. Головні питання про підтримку інвалідів, ветеранів праці, які досить такому соціально незахищеному стані. І взагалі всі питання, які сьогодні розглянуті, стосуються життєдіяльності нашої Березнянщини. На засіданні 8-ї сесії Виноградівської районної ради 9 грудня виявилося досить напруженим. Ухвалили зміни до бюджету, погодили план роботи районної ради на 2017 рік, майнові питання, програму покращення умов обслуговування платників податків. Довго районні обранці вели дебати щодо порядку призначення директорів загальноосвітніх закладів, прийнятого районною радою на попередній сесії. Також вже не вперше викликала дискусії робота агенції місцевого розвитку. Депутати погодили розподіл 4 мільйонів 300 тисяч гривень районного бюджету. Крім того, депутати не проголосували за передачу хоспісу на баланс області та створення Закарпатського регіонального центру паліативної допомоги. Депутати Ужгородської районної ради розглянули 37 питань, зокрема, були внесені зміни до бюджету, які покращать життєдіяльність громадян в районі. Також внесено зміни до деяких рішень районної ради, таких як турбота, шкільний автобус. Прийнято рішення по фінансуванню видатків на встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів та на відшкодування пільгової вартості послуг в зв'язку для окремої категорії громадян в районі на 2017 рік. Шкільне харчування на 2017 рік, програмах покращення медичного обслуговування населення на 2017 рік. 9 грудня засідали хуські депутати. Обранці розглянули низку бюджетних питань та прийняли ряд рішень, пов'язаних з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Крім того, затвердили передавальний акт Хуського міського центру науково-технічної творчості, учнівської молоді та положення управління з питань комунального майна. Говорили на сесії про ліквідацію ЖЕКу номер 2 і про матеріальну допомогу нужденним хустянам. Довиділили додаткові 473 тисячі гривень на ремонт дороги Івана Франка. Йшлося на зібрані і про підтримку державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів у Хусті. Враховуючи, які ситуації зараз державний бюджет, яка ситуація працівників,
і фінансове забезпечення всіх господарчих міністрів. Пропонується надати фінансову підтримку нашому керівництву. Іде питання, що техніченні засоби, які ми маємо сьогодні в казначействі, вони виходять ще 28-го покоління, і ці всі віруси, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, в мене у вас велике прохання, це я прозоро і публічно заявляю, що для придбання нової техніки оновити всю систему казначейства. Протягом робочого тижня Хустське казначейство не могло виконувати функції через застаріле технічне обладнання. Тому на сесії розробили програму його так званої підтримки. В Мукачеві родини загиблих учасників АТО отримують житло. Зокрема, до коштів, які виділили на це з державного бюджету в розмірі майже 1,5 мільйона гривень, з бюджету Мукачева додали ще 1 700 000 гривень. Таке рішення прийняли місцеві депутати на позачерговій сесії. Державний бюджет цього разу ми додаємо 1 700 000 із міського бюджету. Крім того, ми вносимо зміни у частині, що одна із дружин загиблого відмовилася від квартири, вони вирішили залишити собі відомче житло, тому наступний по черзі поранений боєць, важко поранений, і змінюємо відповідно прізвище у програму. За ці кошти в місті придбають житло для двох родин та пораненого в АТО військовослужбовця.